У планах української групи «Табула раса» протриматись стільки, скільки це буде комусь потрібно. Олег Лапоногов жартує, що з родинним прізвищем псевдоніма йому не потрібні. А на запитання, чи має прізвисько, морщить чоло і згадує – Олег Медовик. Звісно, жартує, але припускаю, що для когось його музика саме як мед на рани. Про виступ «Табула раса» в клубі «Залатаний барабан» звітує Коля Даша. Ми група «Табула раса», граємо вчетвером гітарну музику. Дякую всім, хто прийшов на сьогоднішній концерт. Про те, як через багато років бути на плаву та не втрачати популярності, ці музиканти знають напевно. Група «Табула раса» з'явилася восени 89-го і відтоді не втомлюються дивувати і тримати свого слухача. «Табула раса» ніколи не бувала до сих пор, поки, слава Богу, ніколи творчих кризисів не було. Справедливо, мне тут же задают вопрос, вот как не было, а почему же вас тогда не так вот по телевизору не так уж часто показывают? Я тут же смело объясняю, без всяких, я не елю и не обманываю никого, просто мне не интересно тем, чем, как, во-первых, той дорогой, которой добиваются первых, других, третьих, там, чарт. Я очень еще хочу видеть людей людьми. Творчість заради творчості – запорука тривалого музичного життя за відсутності нав'язливого піару, у відповідальності перед тими, для кого вони щоразу виходять на сцену. Я от вибрав дорогу. Со мною люди, які мене підтримують. Це дорога добра і світу. Наша задача, як музикантів, дарити людям любов. О том, я клоун или скоморох, это ничего тут, как бы я артист, и все это хорошо. Даже если бы я был политиком, то я бы все равно был в таком амплуа, в котором я сейчас нахожусь. Моя задача от рождения, как человека, и тех людей, которые со мной работают в «Табуле расе», дарить людям хорошее настроение, чтобы наша жизнь не становилась как сухарь невкусный. Дніпропетровська музиканти, хоч і не для широкої публіки, востаннє заїжджали 1,5 роки тому. Але мандрувати не припиняли. У своїх побажаннях щодо організації концертів вони вкрай невибагливі. Та побажання все ж є. Невеликі, але суворі. Ну, дуже хочеться, щоб звук був хороший. Тому що люди, які слухають, вони ж не всі розуміють, що да, ти виходиш на плохому звуку, граєш, і всі думають, що це ти такий «Г». Вот. Хочется, чтобы звук был хороший. Хочется, ну. И хочется самоуверить, что это не я Г, да? Тогда хотя бы райдер напишу. Напишите. А вот мне последнее пожелание, знаете, какое? Будьте смеяться. Поскольку я соблюдаю диету, чтобы микрофон не был оплеванный. Ну, там тоже могут быть микроорганизмы. И с життям творчим визначились, йдемо далі. Секрет фізичного здоров'я та моральної рівноваги від соліста-вокаліста гурту «Табула раса» простий. І дещо Форест Гампівський. На всякий случай, я говорю, може кому-то поможе. Не отчаюйтесь. Якщо ви впадаєте в депресію, одягайте світер, футболку, світер, і ще світер, якщо літо. Да, нічого страшного. Кросовки, спортивні штани, утром кому удобно, як ваш організм. І вечером, і медленно начинаете бег. И так, 30-40 минут. Еще никто от этого всегда можно бежать. Вы провалитесь в океан собственного себя и во внешний. Ну, это словами этого не высказать. Так вот, я каждый день после того, как... В общем, как я вернулся, я каждый день бегаю по где-то 40 минут, час. Иногда заклинивает меня. Вчера я час 30 гонял. А от заради перемоги над власними тарганами, запевняє Олег Лапоногов, треба лише усягнути просту істину. У каждого свой задолб там в молекулах. Ему надо, человеку надо эти молекулы
победить любовью. Потому что когда-то я прочитал, что какой-то святой сказал о том, что чем больше любви, любовь открывает все границы человеку. Ну, абсолютно нету у него нету никаких заслон. Но это должна быть любовь. Насколько ее больше у нас, насколько она искренняя, тогда эта любовь, все, нет, любые врата открываются. Цими знаннями ділилися на концерті у клубі «Залатаний барабан». Желаю кожному чоловіку любви, желаю нашим дітишкам, малышам любви, берегіть друг друга. Публіка такі слова, як і музику гурту, навіть із новими піснями, сприймала на ура. І хоча вона була дуже різновікова, кожен прийшов на концерт по своє – музичне і душевне. Воспоминания, они вообще считаются как одни из основателей украинского рока. Я, в принципе, поддерживаю это. Хорошие ребята, хорошие вещи поют. Я слушал много песен, и они мне очень нравятся. Я слушать начал недавно, и такое совпадение, что как раз он в наш город приехал. Мне интересно вживую послушать. Музиканти пообіцяли повернутися до Дніпропетровська ще, бо дуже скоро вони матимуть для нас новеньке. Те, що обов'язково потішить прихильників. Наразі «Табула раса» працює над піснею разом із Петром Чернявським, розмірковує над спільним туром із гуртом «Антитіла» та готує до виходу новий альбом. Осталось всього лише дві пісні. Взагалі-то можна випустити його було давно, я його давно рекламую, але тоді ми тяжело було випустити із заряду юридических причин. Сейчас мы могли этот альбом выпустить где-то больше, чем полгода назад. Осталось нам две песни записать, на это мы отложим деньги и подумаем, как донести, то ли через интернет, то ли через какие-то другие средства информации. Этот альбом, он будет насчитывать где-то 9, 10, 11, 12 песен. Песен больше, но мы надо выбрать. Две надо записать, те, которые мы планировали. Потом выберем. Альбом мелодичный, вроде ничего.